Надійка Гербіш – письменниця, журналістка, перекладачка, лекторка. Народилася 12 грудня 1987 року у місті Збараж на Тернопільщині в родині вчителів. Закінчила гуманітарний ліцей у Тернополі, згодом Київський національний лінгвістичний університет за спеціальністю англійська мова і література. Далі університет в Лодзі. Перекладає з 13 років. Була прес-секретаркою, фотографиною, телеведучою, головною редакторкою видавництва. Членкиня Національної спілки журналістів України. Авторка більше 20 книг для дітей і дорослих, мотиваційної програми для підлітків «Навчи мене мріяти» і численних перекладів з англійської. Прокинулася знаменитою після виходу книги-оповідань «Теплі історії до кави». Заміжня, виховує доньку Богдану, сповідує протестантизм. Любить подорожі, тепло, затишок і обійми. Вітаю на 9-му каналі проект «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимирова. Сьогодні в мене в гостях пані Надійка Гербіш. Привіт! Привіт! Пані Надійка. Такий дисгармонія пані і Надійка. Тобі звично, коли до тебе звертаються пані? Ні. Незвично? Mm-mm. До тебе звертаються зазвичай за іменем? Просто Надійка. Так. Інколи перепитують, а можна щось кудись доставити в кінці, перед? Прошу, ні. Угу. А якщо незнайомі люди, звертаються пані? Пані, передайте за проїзд. Так, щось таке. Хіба якось так. Угу. Переважно ні. Якось так. Пропускається. Ти все-таки не Надія досі, ти Надійка. Це псевдонім, це твоє внутрішнє, це звичка, це... Що це? Це дитинство, яке невмируче в тобі, не проходить. Що це таке? Це примха? Я думаю, що це певна невитравність. Чого? Не знаю, але, в принципі, я не ставлю собі таких питань, хоча мені ставлять їх часто. І все одно я дозволяю собі не задумуватись надто глибоко. Я Надійка, тому що я Надійка, і, зрештою, все. Я не знаю, чому так воно вже склалося, так мені подобається. Так, підписані книжки, що дає певну валідність цьому імені, так. І, в принципі, коли я працюю, а переважно я працюю з іноземцями, ну, для них Надійка та й Надійка, і не виникає питань, що похідне від чого це. Сприймається як повноцінне ім'я, і, в принципі, так воно мене і влаштовує. Угу. Ну, в англійській немає зменшувального варіанту до слова «надія». Так, так, не було би. Тобто, якщо є Том, є Томі, але Надія, то й Надія, а так Надійка. А хто там знає, як воно мало би бути в нашій мові. Угу. Хоча польські колеги називають мене і Надійка, кожен робить, що хоче з цим іменем, але зрештою. Але зрештою ти Надійка. Так. Угу. І надовго. Думаю, що так. Ти сказала, так, підписані мої книжки, але ми не сказали глядачам, що Надійка Гербіш, пані Надійка Гербіш, вона письменниця, перекладачка, ну, крім того, що вона мама, донька і дружина, хто ти ще? Я лекторка, напевно, я людина, яка працює з матерями молодими, і, напевно, все-таки людина, яка працює в міжнародних книжкових правах. Напевно, це повна картина, може ні. Угу. Ще ти була певний час фотографинею, вже ні? Це як хобі, так. Як хобі. Угу. До речі, письменниця. Фотографиня, лекторка, так. Феміністка ти, тоді. Ти за фемінітиви? Так. Угу. Так от, радикально. Ти вимагаєш від людей цього? Ні, я нічого від людей намагаюся не вимагати, в принципі, але я вважаю, що мова, вона динамічна, і вона показує певні тенденції у суспільстві. Зараз тенденція така, щоб якось оцінювати зусилля жінки у професійній сфері. Я не бачу в тому нічого поганого. Я не бачу нічого поганого і в тому, що люди не вживають. Але все-таки я дотримуюсь цих норм, я якось пропагую це, власне, своїм вживанням. Ось і все. Але нічого ні від кого не вимагаю. Ну, дивись, основна мова твоїх перекладів – це англійська, так? Так. В англійській цього нема. Англійська певною мірою така уніфікована. Да? Десь в певних словах, так як стюарт і стюардеса, так, але здебільшого ні, немає. Здебільшого ні. Ми кажемо, що ми йдемо в Європу, і тому оця фемінітивізація мови, угу, це теж нібито від сил до того, до європейських традицій. Але виходить, що їх там не зовсім і є. Чи вони є? Ну, якщо говорити саме про англійську мову,
то ми можемо сказати, що це не так чітко прослідковується. Так? Але ми йдемо до Європи, але ми йдемо своїм шляхом, ми маємо свої надбання, ми маємо свій власний розвиток і свою власну динаміку того розвитку. Тому я все-таки би казала, щоб ми не намагалися взяти досвід інших країн і начепити на себе те, що на нас не налазить, грубо кажучи, а все-таки вив'язали для себе свій одяг, так, свої манери спілкування, свої фемінітиви, зрештою, і не тільки там, де йдеться про стюарда і стюардесу. Ти багато буваєш за кордоном, в основному це знов-таки Європа, це близька Європа. Чим Україна для тебе, крім того, що тут твій дім, чим вона для тебе особлива порівняно з іншими? Кожна країна має своє обличчя, має свою атмосферу. Це не тільки клімат, і це не тільки якісь такі там релігійні речі, так, якісь традиційні. От є щось таке, що робить для тебе Україну особливою, таким абстрагованим поглядом? Я думаю, що люди. Так, і я можу сказати це і в позитивному, і в негативному контексті. Нам ще багато треба обтісувати або повертатися до витоків. Так? В нас є культура, в нас є своє щось таке дуже питоме, дуже базове, що є прописане в нашому ДНК умовно. Я розумію, що тут це така абсурдизація навіть, але все-таки у нас є щось притаманне тільки нам. У нас є наша кухня, і я не скажу, що я фанатка української кухні, що я фанатка всіх українських традицій, але я щаслива знати, що вони у мене є. І поки я жила в Україні, терпіти не могла борща. От просто я не могла терпіти його. Та ладно. Коли, серйозно, коли ми приїхали жити до Польщі на якийсь період часу, поки я там навчалася, я готувала борщ практично щотижня. Через те, що це десь мене пов'язувало з Україною, коли я сумувала. Я знаю, як смішно це звучить, але це практика. І знаю не одних іммігрантів чи експатів, які, власне, повертаються до української кухні, живучи деінде. Але говорячи також про манеру спілкування, так, про ту культуру. Ну, наприклад, я часто буваю у Німеччині, так, і все-таки я можу сказати, що українські чоловіки в тому ж таки громадському транспорті чи на вулицях вони значно галантніші. Так, і я, як незграбна жінка, в якої часто падають до крісла, то валізи, я можу сказати, що все-таки в Україні чужі, невідомі мені чоловіки, незнайомі, вони швидше підхоплять мою валізу, відчинять мені двері чи підхоплять сілець, який я перевернула, аніж німці, які бачать в мені повноцінну дорослу людину, ну, зрештою, яку не треба там якось особливо бавити. Там фемінізм вже переміг просто так, в основному, так, і так. Все. Тобто жінки добилися свого, насправді. Так. І в тому є теж щось хороше, але ми можемо говорити на цьому тлі про відмінності. Ти народилася на Західній Україні, не будемо на цьому робити там аж такого великого акценту. Я думаю, що всі чують твою мову прекрасну, чудову. Вона та ж українська, але вона звучить по-іншому. Зараз говорили про відмінності українців від інших або інших від українців, але ми можемо сказати, що от ми дві українки, але між нами є і спільне, і відмінне. Навіть наша мова, вона звучить по-різному, так? Це маленьке містечко, наскільки я знаю. Називається воно Збараж, старовинне містечко, да, в Тернопільській області, так? Так. Я так собі уявляла, коли я спілкувалася з тобою віртуально, а ми знайомі з тобою більше 10 років, здається, так? Треба зауважити, що була така платформа, вона і зараз є, вона називається Live Journal, живий журнал. Туди писали всі, хто хотів писати, хто хотів висловитися. Це були щоденникові записи, рекламні, або, може, і літературні дописи, так? Ну, але це була така доволі популярна така платформа. Я там знайшла акаунт, який називався «Художниця», по-моєму, да? Так? Так називався. І почала читати, мені сподобалося, і ми віртуально подружилися, тому що підписалися одна на одну, і Надійка Гербіш для мене була художниця. Зовсім юна дівчинка, так, яка почала писати рано. Скільки тобі було років, коли ти видала першу книжку? Зовсім першу не знаю, 21, може. Вона називалася «Художниця». Так. Це була повість, по-моєму, так? Так. Ти її любиш? Я не перечитувала її і не хотіла би перечитувати її зараз.
Але вона зробила свою роботу, яку мала зробити в мені свого часу, тому я вдячна собі тодішній за ту книжку. Угу. Сьогодні ти доволі відома вже письменниця, в якої є там доробок, більше 10 книг, мабуть, я не рахувала спеціально. Так, 17. Десь там під 20 вже, так? Це різні книги. Але ти все одно живеш у Збаражі. Хоча ти багато їздиш, багато мандруєш. Чому так? Це вірність, це батьківщина, це інші прив'язаності якісь, чи це особисте? Ти ж можеш жити вже і в столиці, ти вчилася в столиці, правда ж? Так, я, власне, і вчилася в столиці свого часу, і вчилася у Лодзі свого часу, де ми мешкали 2 роки, ми жили трошки у Кракові. Чому я живу там? Знову ж таки, це десь як з Надійкою. Так склалося. І на це рішення, на ухвалення цього рішення впливала не лише я, так, а передусім мій чоловік. У нас там рідні, моя бабуся, його мама, які є вже доволі літні. І, в принципі, наша присутність десь неподалік, вона важить для них багато. Чи будемо ми жити там завжди? Ну, я не знаю. Я щаслива там, де я живу. Так? Чи мені бракує великого міста? Бракує. Але добре, що я мандрую світом. Мені це якось допомагає. Але ти знаєш, от говорячи про цю іншість, ти сказала також, що згадала себе і мене, що ми начебто українки, але різні. Ну, я мушу зауважити, все-таки повернутися до того, апелювати до того і сказати, що я дуже інша від своїх сусідів, вони дуже інші від мене. Так? В сусідній хаті ми взагалі в одному контексті росли і розвивалися, які навіть працюють теж в інтелектуальній сфері, але ми все одно різні. І тут залежить, я думаю, не стільки на тому, де ми живемо, в якому контексті ми формуємося як особистості, не той акцент, який є у нашій мові. Я впевнена, що наші мови теж навіть відрізняються, так, от з ними. А в тому стрижні, довкола якого ми вибудовуємо себе, свої взаємини. І мені здається часто, що між нами з тобою значно більше схожостей і близькостей, аніж з багатьма моїми сусідами. Тому місто, напевно, не грає аж такої великої ролі зараз, за часу активної глобалізації, за часу можливості швидко пересуватися, бути в багатьох містах одночасно завдяки тому ж таки інтернету. Тому не знаю, чи варто мені акцентувати на тому увагу. А з іншого боку, справді цей контекст мене формує. Справді якось дотичність до нього показує мені якісь вектори руху і не тільки в творчості, а взагалі і в служінні, так, і в роботі, і в внутрішньому розвитку також. Ким ти мріяла бути, коли ти була маленька? Письменницею, і вчителькою, і археологом. Так. Письменницю прямо от маленька ще була до школи. Хотіла. Угу. Ще до археологинею, школи. Я мала би сказати, перепрошую. Археологинею. Ну, тоді ще ти не знала так, такого, я думаю. Так, тоді ще не знала. Твоя мама філолог, наскільки я знаю, да? Перекладач? Так. Ну, так, тобто вона впливала здебільшого на твій розвиток? Чи зокрема, дідусь, бабуся, які були вчителями, взагалі, я думаю, що це родовище. А, то ти така вчителька дитина. А так, ще мій прадід був вчителем, так, тобто, так, дуже вчительська дитина. Боже, ти б могла зараз піти бути вчителькою в школі, наприклад? Ні. Чому? Я дуже люблю дітей, але я дуже не люблю бюрократії, насправді. От писати оці зошити, перевіряти, була викладачкою. Я дуже люблю студентів, це шаленство любові. Але потім ці всі звіти, конспекти, ну, воно настільки виснажує мене, я починаю прокрастинувати, потім в мене з'являється почуття провини. Та, ну, ти його. Не системна людина. Ні. Хоча в роботі я системна, в роботі все-таки я системна, але там нема такої бюрократії. В роботі ти маєш на увазі в письменницькій справі чи в ні, якій в роботі, саме? В міжнародних правах, якими я займаюся, там має бути певна і підзвітність, і системність, але все одно там немає такої великої кількості бюрократичних завдань, як є, наприклад, у викладацькій чи вчительській роботі. Угу. Але все міняється, в принципі. Я думаю, що згодом і можна буде і по скайпу там зі студентами, без папірців, так. Який звіт по скайпу. Ну, це ж дурниця. Так, ну ти знаєш, я лектую. Мене часто запрошують як лекторку, таку гостьову, і мені це страшезно подобається. Я працюю з різними аудиторіями, і я кайфую, відверто кажучи, я кайфую від того. І я тішуся, що жодних звітів
не потрібно робити жодних конспектів, не потрібно здавати наперед. Я можу, побачивши аудиторію, давши їм перше завдання, считавши, що їхнє серце, загальне умовно серце, лежить до чогось іншого, змінити вектор своєї лекції. І мені це подобається. Як би ти кількома словами описала, змалювала своє дитинство? Що було от головного, що ти згадуєш? От якби, от про, знаєш, як гра в асоціації, там, дитинство, да? Угу. І ти кажеш мені. Любов, шахи, книжки, велосипед, намет, поставлений на подвір'ї дідусем. О, я ж розмовляю з письменницею, у неї образів одразу виникає. На кожне слово є якісь образи. А чому шахи? Дідусь мене навчив грати шахи, я дуже це любила. Ти вмієш зараз? Ну, ти знаєш, зараз мені ні з ким грати. Якось я в Лодзі прийшла подруга, і ми зіграли шахи, і я зрозуміла, що за стільки років, коли я не бралася, я в неї виграла. Це було таке неземне відчуття, невже я пам'ятаю щось. Хоча дідусь ніколи не вчив мене ніяких прийомів, ніяких математичних там закономірностей, яких, можливо, мав би. Те, що але... тінь ходить, літеру Г, але це так, але літеру, про літеру Г я пам'ятала, так. Добре, перша книжка «Художниця» давно вийшла. 21 рік, ти кажеш, тобі був там десь, там, десь близько 20. І ти вже зрозуміла на той момент, що це твій шлях, що ти будеш писати, що ти хочеш видаватися, що ти хочеш робити це публічним чимось. Чи ще були сумніви в тебе? Ні, сумнівів щодо письменництва не було ніколи. Я завжди знала, що я хочу йти цим шляхом. Завжди. І ти знала, що це буду читати, от не було таких рефлексій? Про це я не переймалася. Я знала, що я писатиму. Ага, тобто ви можете не читати, але я писатиму, так? Так. Одна з книжок, які тебе зробили, ну, напевно, на мій погляд, знаменитою, да, це «Теплі історії». Так. «Теплі історії до кави», потім були, до шоколаду, так. «До шоколаду», це така серія, вони взагалі оця, я не знаю, чи можна його називати мемом, мабуть, ні. Десь, на жаль, вже так. Уже також можна, так. Да? Навіть у нас є проєкт, який називається «Теплі історії». Да, воно якось так вискочило. Ну, це просто якась така неприв'язана ні до чого історія конкретної людини, яка розповідається від першої особи таким спокійним, скажімо, таким тоном, затишним, знаєш, коли ти от як з другом ти розмовляєш, щось таке. Ну, тобто, це навіть ні, це не мем, це жанр. Народився жанр «Тепла історія». Мабуть, раніше він називався якось там по-іншому, там новела чи щось іще таке. Але будемо вважати, що Надійка Гербіш, вона праматір жанру «Теплі історії». Взагалі, у тебе було таке, що ти прокинулася знаменитою? Чи не було такого обвалу слави? Був. Якраз після виходу «Теплих історій до кави», і, власне, це було дуже несподівано, це заскочило зненацька передусім видавця, який видав перший наклад 1500, і за 2 тижні йому довелося додруковувати другий, і зараз вже більше 50 000 примірників. Як ти думаєш, чому саме цей жанр, да, став таким популярним? Чому саме це зробило тебе відомою? На це був попит, в цьому був, ну, я не знаю. Це ж не рекламувалося якось особливо. Ти ж, крім там своїх сторінок, ніде це там вірусно не розповсюджувалося, що бестселер від автора художниці, там щось таке ще, да? Цього ж не було нічого. Ні, не було. Але ти знаєш, я думаю, що якийсь певний алгоритм спрацював. Тобто, звісно, ми на це не розраховували. Видавець був шокований, і книжка, яка продалася 600 примірників на Львівському форумі видавців, нової, нікому невідомої авторки, і доводилось довозити. Ну, він був шокований насправді. Він не знав, що з тим робити. Він не знав, що робити зі мною, зрештою. І, ну, ось, насправді. В сенсі. Платити тобі гроші треба, гонорари. Ну, десь так. Але, знаєш, я працювала перекладач для нього, і він просто хотів мені віддячити, що от дівчинка старається, там книжки перекладає, ну давай вже видам я її історійки. Тобто це був такий жест вдячності? Це був жест вдячності, він зробив книжку, ну взяв мої фотографії, зробив з них красиву книжку, але насправді це не було нічого серйозного, він просто хотів мене якось от підтримати, тому він не очікував того. Тому я й говорю про те, що так, я все-таки прокинулася в якийсь момент умовно відомою, так, і
Але ось цей алгоритм, перепрошую, який спрацював, я думаю, що полягає, зрештою, чинників багато. Так? Вчасно вийшла, справді, книжка про щось світле. Як написав тоді Український тиждень, з-поміж її сторінок не вискочить жоден бабай. Так? Тобто я їхала у відпустку, і я розуміла, що я не маю що взяти, щось таке, щоб зовсім розвантажитись, і подумала, о, чого б не написати щось такого зовсім не страшного. Я не знала, що Український тиждень, звісно, це охарактеризує так, але мені досі дуже подобається. Це перше. По-друге, дуже гарна дизайнерка, яка зробила затишний, унікально затишний, класний дизайн. Я думаю, що це спрацювало. Все-таки спільнота, про яку ти згадувала, ця кирилічна платформа, яка була блогова кирилічна платформа, вона спрацювала також. Люди, які знали мене, вони, я думаю, також передусім просто хотіли мене підтримати. Так? Тобто це не було щось, я знаю, що вона написала щось хороше. Ну, Надійка написала книжку, ну, давайте і купимо. Угу. Десь так воно було на початку. А потім людям почало подобатись. І, знаєш, мені здається, що цю книжку зробила не я, як хороша письменниця, бо зараз я би 100% переписала геть інакше, я навіть не читаю. Але... Не чіпай. Так. А зробили люди. Знаєш, люди, це була співтворчість. Співтворчість любові, знаєш, от тих людей, які мене підтримували, які вірили в мене. Тобто я завдячую такій великій кількості людей за те, що відбулося. І коли я прокинулася іншою, так, я зрозуміла, що я маю з ким розділити. Це не впало на мої плечі як ноша, ось ця відомість. Це те, що ми зробили разом. І я написала пост вдячності, потім ще один. І я розуміла, у мене є спільнота, з якою ми зробили це разом, якій я можу дякувати. І які, коли посипалася критика, вони були зі мною через те, що вони також почували себе причетними до цього успіху. І те, що, одразу є люди, з якими ти це ділиш, це рятує від зіркової хвороби, від корони. Так? Ну, напевно, я не знаю. Я думаю, що так. Я думаю, що це важливо усвідомлювати, що ти ніколи нічого не робиш самотужки. Насправді, ніколи, нічого. Ну, наскільки я знаю, ти віруюча людина. Так. І це теж один, мабуть, із ліків від зіркової хвороби. Бо наскільки я просто, знаєш, от те, що нас поєднує, дещо нас і розділяє. Бо я атеїстка, я цього не приховую, як ти не приховуєш того, що ти глибоко віруюча людина. І ми порозумілися, і ніхто нікого не переконував. Ну так. Я думаю, що тобі це дійсно допомагає, тому що на все воля Божа. Так? Так. Ну, бачиш, теж є елементи. Так, я вірю в те, що на все Божа воля. Нагадай мені, будь ласка, після ефіру розказати тобі на цю тему про відмінності анекдот. Ось, бо вони є, і я справді вірю, що хороші... Так розповідай. А, можливо, до кінця ефіру якось я наважуся. Ось, але я вірю, що на все Божа воля. Але знову ж таки, я вірю, що від нашого вибору залежить дуже багато. Я вірю в те, що ми створені зі свободою вибору. І я вірю в те, що Бог нам ніколи не нав'язує жодний вибір у жодний спосіб. І це теж, це усвідомлення дає мені відповідальність, так? Божа воля на те була, щоб люди жили щасливо в Едемі. Це так, як я вірю. Але свого часу вони зробили певний вибір, і він їх не зупинив. Він дав їм ще один шанс, знову ж таки, так, як я вірю, через Ісуса Христа, і тому я вірю в нього. А ти б на місці Єви залишилась би в Едемі? Вона не мала шансу. Вона не мала шансу. Вона ж скуштувала, ну їх вигнали. Ну, але ж її спокусили. Ти б спокусилася? Я думаю, що так. Я думаю, що так. Я думаю, що... інакше не ну, і в тому, і думаю, що Бог це теж передбачив. Ну, я не думаю, що це про гріх. Ти знаєш, я не думаю, що це про гріх. Я думаю, це що про цікавість. Про пошук відповідей. І я думаю, що Бог це від початку теж передбачив. І це теж нормально. Тобто я цю історію не бачу як зло. І втрачений рай я не бачу як зло, як християнка, я вірю в те, що рай буде віднайдений. Словом, це вже пішли, знаєш, такі високі матерії. Цікаво ж просто. Так, але я не вважаю, що це має те, в що ми віримо. Наша система координат має нас розділяти в будь-який спосіб, бо всі ми, згідно моїх вірувань, створені за одним образом, одною подобою. Ми всі дуже близькі, ми дуже рідні, дуже схожі. В нас однакові чи схожі тригери, в нас однакові болі, в нас однакові радості. І якось про яку зіркову хворобу можна говорити з таким світосприйняттям. Що любить твоя внутрішня дитина? Шоколад, дотики, масаж, подорожі, літачки. Багато всього. Все, зрозуміло, що дарувати той внутрішній дитині. Зараз закінчимо. Масаж. І на масаж, одразу на масаж. Про що пишеться зараз? А зараз пишеться про війну. Не теплі історії? Ні. Чи теплі, але про війну?
Чи про війну неможливо написати таку історію? Ну, про війну, пишучи про війну, неможливо написати про любов і про радість, бо все-таки на противагу болю там мусить з'являтися щось, щось дуже світле. А днями мені видавчиня сказала, це нове видавництво історичне, вони готують багато книжок, і ось вона мені сказала фразу, яка мене теж заскочила зненацька. Вона сказала, знаєш, ти наш найдраматичніший автор. І я подумала, справді, я найдраматичніший автор. І вона каже, але добре, що це ти. Людина, яку знають інакше, добре, що це ти так м'яко пишеш про такі болючі теми. Одна з книжок, яка готується до друку в цьому видавництві, це книжка про єврейське гетто, яке було у Збаражі. Інша книжка про Першу світову війну. Обидві ці книжки вже написані. Ближчим часом я почну писати книжку про Другу світову війну. І я розумію, що поки я не випишу зараз себе цього, я не можу приступити до чогось дуже такого легкого і світлого. Можливо, я колись повернуся. Наразі це для мене не на часі. Це замовлення чи це внутрішня потреба? Це внутрішня потреба. Замовлення тільки в тому, що видавництво пише історичні книжки. І мені запропонували писати на історичну тематику. Тематику обирала я. Мені пощастило там, бо там дуже хороші експерти і історики, так, і, наприклад, у видавництві? Так, так. Вони залучили експертів і істориків, щоб трошки розвантажити авторів, так, щоб вони не тратили так багато часу на архіви, на пошуки, так, тому ми пишемо з експертами. Наприклад, мій експерт по книжці про Першу світову війну це пан Ігор Козловський, який був у полоні ДНР, який пережив там катування і я б не хотіла зараз вдаватися в деталі. Я думаю, що хто знає або може загуглити, може це зробити, бо не хочу тригерити якісь сумні емоції. Але коли працюєш з такою людиною, переосмислюєш історичні події якось зовсім інакше. І світ не змінюється, не стає кращим, навіть коли в нас з'являються якісь там технології, медицина розвивається і хороша архітектура сучасна. Але все-таки у нас є той темний бік, з яким потрібно працювати. Так? І ну, зрештою, якось так. Тобто, це сучасна війна відгукнулася в тобі ось таким чином, так? Тобто, це знайомство з такими людьми, які воювали зараз? Чи як це сталося? Чому? Ну, куди ділася та художниця, куди ділася та тепла історикиня? Вона на місці. З нею все гаразд, просто вона подорослішала. І ці теми вони мене завжди цікавили ще з підліткового віку. Так, я думала про завжди цікавилась темою Голокосту, Другої світової війни. Але коли я вчилася уже в Лодзі, я почала аналізувати по-іншому. Ми вчили багато про іділ, і я почала бачити, що відголоски йдуть навіть не з Другої, а з Першої світової війни. Те, що відбувається зараз на сході, це пряма кореляція з Першою світовою війною. І зрештою я прийшла до висновку, читаючи різних істориків. Тут різні погляди, але все-таки я дійшла до того висновку, що не було ніколи Першої і Другої світової війни. Насправді це один глобальний конфлікт з невеличкою перервою. І завершення, умовне завершення першої частини цього глобального конфлікту, цей умовно Версальський умовно мир, так, він став хорошим тригером, знову ж таки, в лапках хорошим для початку другої частини конфлікту, і не тільки цього. От всі війни, які ці терористичні акти, вони десь беруть початок звідти, мені захотілося про це написати. Власне, я почала думати про це і вирішила писати на цю тематику задовго до того, як я познайомилась з паном Ігорем. І єдине, що коли вже я познайомилась з ним і почала спілкуватися, так, в мене, ну, звісно, з'явилися якісь рефлексії ще додаткові. Але ця тема, яка була в мені ще тоді, коли писалися теплі історії. Можливо, на той час, коли писалися вони, я просто від неї внутрішньо тікала. Це був ескапізм. У тебе є донька. Скільки їй років? Буде 6. Як її звати? Богдана. Хто обирав ім'я? Чоловік. Ти довірила йому таку важливу справу? Дана. Я хотіла Дана, а він сказав, ну ти ж знаєш, хто нам дав. Він також вірить в Бога, як я тут, ми співпадаємо з ним. І він сказав, що давай ми назвемо повноцінно Богдана. Угу. Але вона Дана для вас? Дануся, Богданка. Вдома? Дануся, Богданка, всіляко. Їй подобається ім'я? Так. Хоча, звісно, інколи вона каже, що ну, могли б не назвати, там, не знаю, якось Ніколь. Серйозно? Так. А, ну це, здається, у всіх такий період. Є, та? Що таке немодне якесь ім'я, да? Вона читає. Я її переважно читаю. Ти її переважно читаєш. А що вона любить?
Толкіна. Нічого собі. Ми «Гобіта» прочитали давно, ми до того товсті книжки читали вже, і Міхаеля Енде, і Поліанну, ще як воно було крихіткою. До того ми прочитали багато тонких книжок, сотні, по кілька разів. Але коли ми почали читати «Гобіта», їй настільки от зайшло, так їй дуже сподобалось. І можливо тому, що я дуже люблю, а діти ж зчитують з нас наші емоції. Ось. І ми зараз дочитуємо першу частину «Володаря перстенів». Це ж така товстелезна книга. Ну так, і «Гобіт» теж не маленький, так, і «Міхаель Енде» теж великий. Ну, «Міхаель Енде» взагалі такий фоліант величезний. Мені їй подобається, їй страшезно подобається. Ти думаєш, що їй подобається, тому що подобається тобі все-таки? Ні, я думаю, тому що Толкін прекрасний. Тому неможливо не подобатися. Однозначно. Те, що зараз ти пишеш на болючі теми, впливає на твій настрій, чи впливає на те, яка ти вдома, чи впливає на те, що тебе, що ти по-іншому спілкуєшся навіть з домашніми, чи ти вмієш залишати роботу поза домом? Я пишу з домашнього офісу, вона все одно десь там. Ні, звісно, це впливає на настрій, це дуже сильно, глибинно впливає на настрій, так? І це не те, що можна замаскувати. А з іншого боку, коли мені ставить питання чоловік, чому ти сумна, і дитина чує мою відповідь, тому що я пишу про війну, коли ми йдемо містом, і вона запитує мене, а де були стіни єврейського гетто, а де були ворота єврейського гетто, а розкажи мені про них ще, в неї формується емпатія. Мама не клоун, мама не мусить постійно, не аніматор, бути веселою. Звісно, я через це на неї не кричу, не б'ю, не позбавляю її якихось радостей, бо кажу, що в єврейських дітей того не було, навпаки, я її балую ще більше. Так? Але коли є сумна, я сумна, і я не мушу того приховувати. Коли я плачу, а я плачу, інколи плачу дуже, дуже очевидно, я теж на цього не приховую. Але вона, наприклад, якось недавно вона прокинулася, і вона бачила мій настрій кілька днів. І вона нахилила голову чоловіка мого до себе, свого тата, і щось там прошепотіла, і він зник, і повернувся з троянтами і шоколадом. Каже, мене дитина послала для тебе, бо бачила, в якому ти стані. Ось, тобто я думаю, що це важливо для неї. Що говорити про матеріальне. Що для тебе важливо в житті, щоб відчувати, ну, мабуть, стабільність, мабуть, спокій, мабуть, безпеку? Що треба? Треба, щоб всі працювали, треба, щоб був запас, фінансова подушка якась, чи що? От для тебе як? Для мами, для дружини, бо все-таки творча людина, це часто не асоціюється з чимось таким приземленим і прагматичним. Я не відчуваю потребу в фінансовій подушці, так, чи в чомусь, чи в запасі, ні, не можу сказати. Як багато тобі треба, наприклад, щоб почуватися нормально, комфортно, от тобі? Не можу сказати про себе, можу сказати про себе як про маму саме в цій ролі. Зараз я зрозуміла, що якщо раніше мені було комфортно будь-де, будь-як, то зараз я все-таки розумію, що має бути теплий, затишний дім. Раніше в мене не було цього відчуття. Але коли ми повернулися до України, і ми живемо зараз в доволі холодному, незручному домі, і я зрозуміла, що коли дитина, коли ми жили за кордоном в теплі, вона не хворіла, в принципі, і коли ми переїхали, і вона почала хворіти, я зрозуміла, що це для мене питання першочергової важливості. Зараз моя робота, так, мої зусилля націлені на те, щоб якомога швидше організувати їй теплий, затишний дім. І розумієш, це така ніби базова потреба, тепла вода в крані, тепла підлога, просто тепло, так, щоб не було протягів, щоб не було перепаду температур, вона здається дуже приземленою, з одного боку. А з іншого боку, я розумію, що коли це є, і я не переймаюсь про те, чи не змерзла моя дитина, мене не трусить від того, що вона там пішла, чи одягнула безрукавку на себе, чи ні, я розумію, що це також дає мені цю свободу, цей простір, що я можу думати про щось інше. Поки не задоволені ці базові потреби, так, поки немає цього комфорту, я дуже багато часу вділяю саме створенню його, і я не маю часу на щось, на політдумки. Так. І тому все-таки я вважаю вже зараз, можливо, знову ж таки, ця внутрішня надійка вже достатньо подорослішала, для того, щоб подбати передусім про це. Тому це важливо. Тобто, надійці, поки вона не була мамою, це було байдуже. Тобто, ти собі спокійно мерзла, куталася в щось. Мені було некомфортно, але це мене
не тригерило настільки, як зараз. Тобто ти так не дуже переймалася, що треба все там законопатити, треба. Утеплити. Ну, якось, ну, треба. Це старий дім, гніздування. Це батьківський дім. Так, так, який будував мій дідусь. І... Нічого собі. І так, він, я ціную його. А Богданка знає, що цей дім будував її прадід? Так, вона знає. І все-таки, попри цю любов до історії, попри цю любов до дідуся, а я справді його завжди шалено любила, і він помер, але я продовжую його шалено любити. Ось, але все-таки зараз я розумію, що є певні практичні речі, про які ми мусимо дбати. Ми не можемо тільки десь там у хмарах літати і думати про високе. Має бути щось таке, що дає нашим дітям місце, де вони зможуть пускати коріння. Бо все-таки, поки я формую в своїй дитини крила, я маю також дати їй це коріння, це місце заземлення, де їй буде комфортно, затишно, де вона зможе набиратися сили і зростати. Щоб ці крила мали кого нести, так, кого цілісного, здорового, нести десь угору. Твоя мама місіонерка, можна так сказати, да? Взагалі, одна з перших історій, завдяки яким я звернула увагу на те, що ти пишеш, це була історія про твою маму, яка поїхала, ну, взагалі, це її дитяча історія, не будемо її зараз переказувати, хто захоче, той залізе, і прочитає, і знайде. Але що вона вже ну, в дорослому, скажімо, віці, у неї вже була повнолітня Надійка, мабуть, да? Ти повнолітня вже була? Вже була заміжня. Заміжня навіть, тобто вона поїхала до Африки, коли вона передала тебе з рук в руки, да? Це так сталося? І вона, так, для неї це було принципове питання. Не просто з рук в руки, вона ще рік після нашого одруження побула і подивилася, чи в достатньо добрі руки вона мене передала. А тоді тільки поїхала. Мама серйозна, да? Мама, взагалі, головні руки в твоєму житті до рук твого чоловіка – це руки мами? Руки мами і руки дідуся. Угу. Розкажи трошки, що мама там робить? Вона займається з дітками-сиротами, вона займається з самотніми жінками. Це яка країна? Кенія, Африка. Угу. Ось, вона працює з ними, вона їх навчає, вона курує процесами навчання їх у їхній приватній школі, вона дбає про їхній комфорт, вона витирає їм соплі. Вона ось... мама іншим дітям виходить, так? Так, так. Ти не ревнуєш? Я не ревную. Ні. Ти одразу зрозуміла, про що я хочу спитати? Ну вже, мабуть, ні. Але було таке відчуття, що мама десь, а ти хвилюєшся, наприклад? Ти знаєш? Не було відчуття, я б не сказала, що це ревність, і до інших дітей – ні. Я знаю, що ці діти потребують її. У мене було інше, і, мабуть, ще є, а це не ревність до дітей. Я просто думаю, в Україні теж ж таких достатньо. Угу. Ревність, скоріше, до країни. Можна мені було ближче, да, вибрати місію? Так, угу. Стільки завгодно дітей, але якось так, щоб і мені трошки діставалося. Угу. Тобто ти скучаєш, все одно сумуєш? Я так. І, ну, це один аспект. З іншого боку, я знаю, як її любить її внучка, моя донечка. Так, і мені би хотілося, щоб вона була ближче. І навіть виходила книжка «У мене пуанта для Анни», коли моя донька захотіла танцювати. Я написала книжку про балет, але ввела туди ще важливу героїню. Це бабусю, яка живе в Африці. Ось, ну, звісно, це про мою маму. І вона там приїжджає, в них хороші взаємини. І моя мама, коли приїжджає, в них дуже гарні взаємини. І нам бракує її. Тобто, ну, це не ревність. Я не знаю, як це сказати. Це туга. Просто хочеться, ще... щоб мама була ближче. Так. Ти не проти її місії, ти проти того, що вона так далеко, так, да? Скажімо так, щоб уже все так точки не дивити. Богданка ще танцює? А зараз, ну, і вона вдома танцює більше, так, так. Дуже часто, як і її мама. Я розумію, що це безглузде питання, яким би ти хотіла бачити свою дитину. Я розумію, що ти скажеш щасливою, здоровою, так? Як ти думаєш, в Україні, так, зараз просто дуже багато різношерстних таких думок, що зараз молодим людям, дітям, школярам, які от зараз підростають і будуть кудись вступати, нема чого робити в Україні. Мене ця думка дуже дратує, тому що в мене завжди, хочу сказати, в Україні розпочати і закінчити, як то кажуть, не пахане поле, да, не оране, стільки всього робити. Але я розумію, про що вони кажуть. Нема чого робити в сенсі десь краще, якість освіти, якість
медичної допомоги, чогось іще, там, ну, багато чого, да? Що ти про це думаєш? Богдана і Україна. Коли говориш взагалі про дітей взагалі, це одна річ. Коли ти говориш про свою дитину, це зовсім інша річ. І по так. цьому ми пізнаємося, так? Так? Чого ми бажаємо своїм дітям? Чого б ти хотіла? Ну, якщо говорити про освіту, не базову, а вже вищу освіту, навіть не так. Якщо говорити про магістратуру, все-таки я би хотіла, щоб моя донька здобула цю магістерську освіту за кордоном. Скажу чому. Я вважаю, що вже в тому віці дитина достатньо зріла, і їй добре побачити інший досвід. Їй добре розвинути свої мовні навички десь в іншому середовищі, mm-hmm. попрактикувати практично. Але ми з чоловіком також наші магістратури, ну, моя друга вища освіта, вона здобувалася за кордоном, так, ми після того повернулися, ми зразу знали, що вступаючи до вишів там, за кордоном, ми повернемося. І ці чоловік навички... теж там вчився? Так. Угу. Ось, і ми знали про те, що ми мусимо застосовувати ці навички тут. Тобто це була спланована акція з поверненням. Mm-hmm. І я вважаю, що закордонна освіта – це дуже гарний, потрібний досвід. Тому я бажаю цього своїй дитині. Чи вважаю я, що їй варто після того десь залишатися за кордоном? Ну, це буде її вибір. Це буде її вибір. Це буде її вибір. Але все-таки, як ми, як батьки, будемо до чого її підштовхувати, маючи досвід проживання там. І навіть говорячи про медицину, так? Я не можу сказати, що вважаю європейську медицину кращою за українську. Можливо, коли йдеться про якісь серйозні випадки, хай Бог милує від таких випадків, коли йдеться про щось серйозніше, можливо, у них є справді більше ресурсу, так? Для того, щоб навчитися краще обладнання. Але якщо говорити про первинну ланку медицини, маючи досвід, будучи студенткою в Польщі, маючи досвід після басейну отиту, і знаючи, що мені треба було чекати на зустріч із лікарем так довго, що в мене могла би луснути вже барабанна перетинка, я приїхала в Україну, і мене подивилися одразу. Так? І, в принципі, все-таки, ну, в нас є дуже багато тобто, переваг. Тобто, тебе немає ілюзій щодо того, що за кордоном все краще, а абсолютно, у нас все гірше. Абсолютно. Я вважаю, що в нас настільки багато, як ти вже сказала, це поле неоране, так? В нас є настільки багато ресурсу, який можна використати, в нас настільки багато перспектив. Там є вже певні лижні, які зроблені. От тут ти починаєш, і ти рухаєшся саме в такому напрямку, в тебе немає опції для варіації. Так? Тут можна постійно вигадувати щось нове. Тут настільки благодатна земля, в сенсі умовно земля, також стільки всього можна зробити хорошого. Зрештою, завжди можна жити тут і працювати для закордону, якщо вже так хочеться, і подорожувати світом. Але я вірю в Україну, я щиро вірю в те, що Україна розвивається і в неї позитивна динаміка розвитку, попри різні моменти, в які я не хотіла б вдаватися, так, але все-таки ми вже змінилися, ми вже переродилися, ми рухаємось, ми робимо свої кроки, свої помилки, але я вважаю, що ми рухаємось у правильному напрямку. Що, на твою думку, найбільший крок, найкращий крок, я не знаю, ну, найбільше наше досягнення за останні там 5 років, 5-6, 7? Ну, ти знаєш, я думаю, що можна дати якусь передбачену відповідь, якусь там історичну подію, так, ну, говорити про якісь там концепції, як про гідність, так, про нову епоху гідності. Але, ну, це було би передбачено і умовно правильна відповідь. Але я думаю, що не тільки це. Я думаю, що в кожного з нас відбувся цей внутрішній злам, пов'язаний із війною, антитерористичною операцією, її також можна називати по-різному. Але в нас відбулося щось таке дорослішання нас як країни. Ми всі бачимо цю ситуацію по-різному, навіть всередині однієї країни. Але разом з тим ми всі змінилися. Ми всі побачили, що чогось бракує, десь нам треба якось реагувати. І мені здається, що ми стали ближчими одне одному, навіть попри те, що пішли різні політичні розколи, різні погляди, ми все одно зблизилися з цією операцією, з цим, що почалося на Сході. Я думаю, що це відбулося тоді, коли ми зрозуміли, що нам є що втрачати. Так. Справді. Так. І ми можемо це втратити. Це дуже близько. Ми в Дніпрі, ну, ми трошки так, ну, сноби, да? Але це правда. Ми в Дніпрі це відчули за 200 кілометрів.
звідси. І тому, мабуть, і кажуть там форпостам і все таке інше. Але коли мені кажуть, що там Західна Україна взагалі не відчула цього, це неправда. Це неправда. Наші хлопці також були мобілізовані туди і загинули багато. І я знаю багатьох вдів особисто, які живуть в Західній Україні і втратили своїх чоловіків на Сході. І тому ми відчули це, і нам болить не менше, і нам страшно не менше. І ми любимо Східну Україну, Центральну Україну, Південну Україну не менше. Я думаю, що значно сильніше. Нам значно стало, не хочеться про це говорити, але все-таки воно було. За Збручем це вже не Україна, ця концепція зникла. Ну так. Вона стерлася. За Збручем це Україна, це наша Україна. Це велике досягнення. На жаль, війни досягнення, але воно закріпилося. Так. І я вважаю, що тут є позитивна динаміка. Я вже її бачу. І я вірю, що в нас є дуже-дуже хороші перспективи. Якщо ми продовжуватимемо любити, я розумію, що говорити про любов під час війни, це трошки звучить як дисонанс, але я все одно вважаю, що ми можемо і маємо говорити про, не про мову ненависті, говорити, давайте не будемо говорити мовою ненависті, навпаки, говорити про мову любові, про мову спільності, про мову об'єднання. Я вважаю, що ці слова постійно мають лунати в ефірі. Ну, я з тобою не зовсім згодна. Одна з тим, що не можна, ну це звучить неадекватно, да, про любов, саме про любов, тому що багато речей ми робимо саме з любові так. До своєї землі, до своїх батьків. Патріотизм – це є любов. Так. І саме з цього теж. Якщо робити тільки з ненависті до ворога, то добре, ворог зникне, а любові до землі не так. З'явиться. 100%. Так що все нормально, все добре, не треба соромитися саме любові і цього почуття. Що перекладається? Зараз нічого. Насправді не встигається. Хоча за цей рік я переклала кілька там дитячих книжечок, але зараз, крім цього, нічого не перекладається. Абсолютно не встигається з тим працювати. Писати краще? Писати, і ну, це теж я роблю в позаробочий час. І в час поза тим, як я служу своїй сім'ї, своїй дитині, своїм близьким. Так. Ось, тому я думаю, що на переклад, можливо, колись, коли дитина виросте, можливо, буде більше часу. Зараз він для мене важливий, він не перестав існувати навіть у моєму серці. Я не втратила любові, якщо говорити про це до нього, але він зараз не на часі. До речі, ще про дитину. Оскільки ти чудово володієш англійською мовою, і ти є перекладачка, і бабуся чудово володіє, звісно, тато володіє. Так, більш-менш. Дитина говорить англійською, вона вчить її, ти займаєшся з нею, ти якось насаджуєш це. Як це відбувається? Це, до речі, важливе питання, тому що переважна більшість батьків, мало не з пелюшок, починають вчити дитину мовам, хоча самі не знають, утім з'являються няні, шукають обов'язково англомовних там чи там навіть франкомовних і таке інше. Як у вас це? Ну, ти знаєш, я не хочу тут якось без порад, просто як у тебе? Як у тебе? Я не притримуюсь такої позиції, що це потрібно робити. Я не вважаю, що дитині треба власне щось насаджувати. Я читаю книжки англійською. Ну, цього достатньо. Наразі. Коли ми жили у Польщі, для мене мені залежало на тому, щоб дитина говорила українською. Вона не ходила там до садочку, щоб це була не польська, а перша мова українська. Це скільки їй було років тоді? Ми приїхали, коли їй було рік і 8, ми жили там 2 роки. Ага, ну такий небезпечний період, так. В тому плані, що вона схопить фонетику вимову так. Чужої мови. Тому це було українська, українська, українська і англійська. Тобто я читаю її книжки англійською, але я їй абсолютно це не насаджую. Вона розуміє, що ти читаєш? Так, ну я її перекладаю, вона допомагає мені перекладати. Так. Тобто це, воно так, само собою? Само собою, без жодного нав'язування. Десь так вчила я мову, і я швидко її вивчила. Тобто я не вважаю, що потрібно от всі ці розвиваючі штучки. Вона є якісь там в садочку, елементи, от гри, так, але от давай, ти мусиш знати англійську в садочку, а потім в школі ти мусиш знати математику, ну що там в тебе з англійською, ну давай, давай, тисни. На виході ми не маємо нічого хорошого.
дитина має через власне бажання. Наприклад, я не знакових систем, от начитавшись сучасних психологів, не давала. Там читання, рахування, навіть музикою. Коли вона почала займатися музикою, я просила вчительку, щоб не показувала, як ноти пишуться, просто щоб пальчики запам'ятовували. Ну, кажуть сучасні психологи, я дотримувалась так. Тим не менше, вона сама навчилась рахувати, читати, писати без моєї участі. Я вважаю, що це якраз дуже продуктивно, що це дуже правильно. Сучасні психологи заплакали в куточку. Але вона зробила так, як її зрозумієш, так, як їй краще. Але може навпаки, власне, ось цим ненав'язуванням я їй створила простір для гри, для навчання так, як вона це хоче. І тому, може, вони якраз все кажуть правильно. Що тобі хочеться, але на це не вистачає часу? Є щось таке? Ну, звісно. Намріяне? Ну, переважно це дуже такі побутові штучки. Якогось басейну, якогось масажу, так, дуже такі дівчачі. Тобто регулярного якогось догляду за собою, за своїм здоров'ям? Тобто хочеться відпочивати, я зрозуміла. І так, і теплого дому, але знову ж таки над цим ми працюємо. А якихось нових справ, нових навичок, наприклад, чомусь новому навчитися? Я скучаю за своїми студентами. Тобто мені дуже подобається лектувати. Так? Я тішуся, мене дуже часто запрошують. Не завжди я можу прийняти запрошення, так? Враховуючи обставини, що ми живемо в маленькому містечку, так і в мене маленька дитина і робота. Але якщо би була можливість частіше викладати, і мені би, думаю, це приносило багато радості. І саме на тематику, яку я люблю, на історичну тематику, так? Тобто щось таке, що давало би мені можливості пошуку. Але чи я відчуваю від того, знаєш, таке бажання, ну чого невитравне бажання, чого в мене того немає? Ні, я спокійно до того ставлюся, розумієш, така пора, такий сезон мого життя, і нічого страшного в тому немає. І все добре, все вчасно, все приходить тоді, коли ми готові це прийняти. Тобто, якби Надійку клонувати, одна пішла б викладати все-таки, а друга на масаж. Так, а третя залишилася пробити те, що робить. А потім помінялися. Ну, повикладала так. І в басейн, і на масаж. Десь так. Ти зараз щаслива? Дуже. Я дуже щаслива. Попри холодний дім. Це на поверхні, а глибинно внутрішньо дуже щаслива. Зберігаю це все. Запам'ятаю, як я кажу, запам'ятаю цей стан, цю пору року свою. Дякую тобі дуже. Ну, ти дякую знаєш, як тобі. Я тебе називаю. Да? Так, я дуже ніколи не бачила вживу, але придумала, чомусь у мене так вирвалося, щасливка. Таке прізвисько моє для тебе, ти на нього не образилася, прийняла, і тому я перепитала, чи щаслива ти, чи справді, чи не надуманий це образ. І я тобі скажу, що той образ, який створили соцмережі про тебе, ну, ти створила, живий журнал, ті записи, які я бачила з форумів, з різних зустрічей, немає ніякої різниці між тобою живою і тим образом, який був віртуально. Це, напевно, добре. Скоріше, добре. Це суперово. Це суперово, бо, знаєш, є зараз таке модне слово «ти справжня». Знаєш, пишуть, ти на цій фоці така справжня. Ну, нібито я якась штучна десь буваю. Да? Але... Справжня ти в ламповій атмосфері. Знаєш? Так, точно, так і є. Да. Втім, от в цьому випадку слово «справжня», воно саме коректне, тому що, знаючи людину віртуально, зустрічаєш її в реалі і одразу впізнаєш. Не на фотошоплене. Дякую. Я сприйму цей комплімент, тому дуже дякую. Ну, знаєш, душевно теж не на фотошоплене, не тільки ж зовнішнє. Дякую тобі дуже, дякую вам, це була... Пані, у нас так годиться просто називати одне одну, Надійка Гербіш, вона перекладачка, письменниця, мама-дружина вірянка, хто ще? Щасливка. Так, о, це найкраще. Не на фотошопленою душею. Дякую вам дуже, до побачення.